Сьогодні в Києві відбулася робоча зустріч голови Державної прикордонної служби України Петра Цигикала і генерального інспектора прикордонної поліції МВС Республіки Молдова Фредоліна Лєкаря. Під час зустрічі керівники прикордонних відомств обговорили актуальні питання забезпечення охорони спільної ділянки державного кордону та відзначили якісне виконання раніше досягнутих домовленостей. Крім того, під час зустрічі сторони визнали за необхідність розробити проєкт нової міжурядової угоди про пункти пропуску через українсько-молдовський державний кордон та активувати спільну діяльність з підготовки проєктів протоколів про спільний контроль в низці пунктів пропуску як на території Республіки Молдова, так і на території України. Підготовлений спільними зусиллями України та Республіки Молдова проєкт дорожньої карти розвитку спільного контролю на українсько-молдовському державному кордоні незабаром буде представлений та розглянутий на засіданні консультаційної ради, що відбуватиметься у Кишиневі.